Сьогодні шкільний транспорт отримали Гуляйпільська, Новоуспенівська, Підгірненська та Розівська об'єднані територіальні громади, а також Михайлівський район. У нас діти з сел, де немає шкіл, знаходяться на підвозі до опорної школи. Саме це якраз село Рівнопілля, і там проживає більше 20 діток. Ми заключали договор з місцевим АТП, але ті автобуси, які місцевим АТП, ну звісно, не нові. Тому ми сподівалися, що хотіли отримати автобус, і нарешті ми його придбали. 40%, а це близько 700 тисяч, це кошти з міського бюджету, решта коштів – це субвенція, на освітня субвенція. Тендер проводила обласна державна адміністрація, і сьогодні нарешті ми задоволені, отримуємо свій довгоочікуваний автобус. Які села буде обслуговувати? Насамперед село Рівнопілля, яке знаходиться близько до 10 кілометрів від міста самого Гуляйпола до школи. Мається на увазі. Там є школи, немає? В самому селі школи немає. І дуже давно немає школи. В цьому році ми вже отримали другий автобус за програмою, шкільний автобус. Він буде направлений на довезення дітей з сіл нашої громади до опорного закладу, а також на викладання предметів до сусідньої школи. Це буде автобус направлений на село Веселе, село Таврія, село Запоріжжя на обслуговування трьох шкіл. Кожен автобус розрахований на 30 місць для сидіння. Виготовив транспортні засоби Запорізький автомобілебудівний завод, котрий у лютому цього року виграв тендер на виробництво 30 автобусів. Вартість одного складає 1 583 900 гривень. Загалом на придбання автобусів витратили 7 919 500 гривень за рахунок співфінансування державного та місцевих бюджетів. Ще 21 автобус планують надати громадам до кінця жовтня цього року.